На даний момент наша основна задача – це є сформування дільничних виборчих комісій, які є на Тячівській і Рахівській районах. На даний момент у нас є 104 виборчі дільниці. Відповідно, наша задача, щоб ці дільниці могли повноцінно працювати. Тобто, дільничні виборчі комісії був голова, заступник і секретар. Попри деякі складнощі, усі 104 дільниці у виборчому окрузі запрацювали. Найближчим часом посвідчення отримають офіційні спостерігачі від суб'єктів виборчого процесу. Вони приносять подання суб'єкти виборчого процесу. Ми на засіданні виносимо рішення, виносимо постанову і видаємо посвідчення. Завтра на засіданні буде визначена остаточна кількість спостерігачів по нашому округу. Серед труднощів, з якими зараз зустрічається окружна виборча комісія, є відмова людей від участі в дільничних виборчих комісіях. Основна трудність – те, що люди відмовляються від участі в дільничних виборчих комісіях. Мені здається, саме це головне, тому що для того, щоб дільниці запрацювали, треба, щоб люди хотіли приймати участь в цьому процесі. А якщо люди відмовляються, то, відповідно, треба шукати їм заміну. Готові в окружній виборчій комісії і до непередбачуваних ситуацій на зразок телефонних дзвінків про замінування, які останнім часом стали масовими в Закарпатській області. Ми будемо попереджувати кожні структури, МЧС, також енергосеть, щоб в них були чергові тут на місці. До кінця виборчої кампанії залишилось зовсім небагато. Процес підготовки триває. Вже цієї неділі долучитись до такої важливої події зможуть всі без винятку виборці.